ми переходимо до аграрної партії, бо вона насправді найчесніша у своєму рекламному підході. От чесно, ви знаєте, от молодці. Потрібна родюча земля, яскраве сонце та добриво. Багато добрива, навозу та лайна. І ось коли все це перегниє, проб'ється паросток, який збагатить та нагодує країну. Ми підтримуємо Ігоря Павловича Мельника на посаду голови Березницької ОТГ. Нам потрібно багато добрива, тому ми підтримуємо Ігоря Павловича. Це відео не змонтоване, от воно йшло такою ковбасою, я його побачила, і воно отак от йшло. Не знаю, бо можливо хтось просто в ковбасу весь піар аграрної партії засунув, але отакий от піар. Вони розуміють, що нам треба добрива, і пропонують свої послуги з цього приводу.